Підтвердилася страшна втрата з фронту. 2 листопада у Бахмутському районі Донецької області, внаслідок вогневих осколкових поранень, загинув житель села Нові Червища Прилісницької громади, 39-річний солдат Сергій Цьопич. Відданий військовій присязі Сергій Цьопич до останнього подиху захищав українську землю від російських окупантів. Волинянин проходив службу в спецпідрозділі Людь. У славнозвісній Волинській соці вдома не дочекалися сина, мама, рідні Сергія, друзі. Сьогодні героя зустріли на рідній землі. Про час та дату поховання захисника повідомлять згодом.